Ну і бої за Нью-Йорк веде у тому числі 425-й окремий штурмовий батальйон. Прес-служба цього підрозділу оприлюднила відео роботи БМП «Бредлі» у міській забудові. Машина курсує між будинками, висаджує там десант і працює основним калібром по позиціях росіян у будинку. Додамо також, що офіційно БМП «Бредлі» в українській армії є лише у складі 47-ї бригади «Магура». Однак, судячи з цього відео, тепер вони є і у 425-го батальйону. Утім, слід дочекатися офіційної інформації з цього приводу.